18 січня 1871 року у Версалі урочисто було проголошено створення Німецької імперії. Першим канцлером імперії став видатний політик та дипломат Отто фон Бісмарк. Майбутній залізний канцлер народився 1 квітня 1815 року у поміщицькій сім'ї у Бранденбурзі. Рід Бісмарків був відомий з 13 століття, а чимало його представників були генералами і політиками з першу Бранденбургу, а потім і Прусією. Батько типовий пруський поміщик Юнкер часто бив свого сина. Мата, яка походила з професорської родини, хотіла бачити сина професором, проте вона не змогла дати йому достатньої материнської любові. Попри всі ці складнощі, Бісмарк з юних років проявив чималі розумові здібності. Освіту він здобував спершу у школі, а потім у гімназіях Фрідріха Великого і грав Нкюстер у Берліні тоді ж Бісмарк захопився політикою, вивчив французьку мову та активно вивчав історію. У 1832 році Бісмарк вступив у Геттінгенський університет на спеціальність право. Проте замість освіти він зайнявся розвагами. Отто прославився гучними пиятиками, а також участю в дуелях. Він провів 27 дуелей і лише в одній з них був поранений у щоку. Врешті-решт, через усі ці витівки у 1833 році він залишив Геттінген і далі продовжував освіту в Берлінському університеті, який і закінчив у 1835 році. Після закінчення навчання Бісмарк почав дипломатичну службу. Першим його досвідом у цій сфері стала робота у місті Ахен, яке було приєднано до Росії. Проте через бурхливий роман із дочкою одного англійського священника Бісмарк на деякий час залишив дипломатичну службу. Зате потім рік прослужив у прусській армії і став офіцером. У 40-х роках Бісмарк жив у своєму маєтку, займався полюванням і вів господарську діяльність. У 1847 році він одружився на дворенці Йогані фон Путкамер, яка народила йому трьох дітей. Цей шиб був щасливим, а дружина стала вірною супутницею всього життя залізного канцлера. У 1847 році Бісмарк був обраний депутатом до Пруського антагу, де зразу став відомий як крайній правий політик і запеклий монархіст. Виступи молодого депутата у парламенті отримали великий резонанс. Його називали скаженим юнкером, а ліберальна преса його нещадно критикувала. У 1848 році Європу охопила хвиля революції, відома як весна народів. Бісмарк рішуче засуджував революцію у Прусі та вимагав якомога жорстокішої розправи над революціонерами. Навіть король Фрідріх Вільгельм IV був вражений радикалізмом Бісмарка. Політик отримав прізвисько Червоний реакціонер, але через свою позицію він ледве потрапив у новий парламент. Король побоювався Бісмарка і тому у 1851 році відправив його послом Прусії у Франкфуртський парламент. Це був загальнонімецький парламент, який збирався у місті Франкфурт на Майні. У франкфуртському парламенті Бісмарк з самого початку повів жорстку боротьбу проти впливу Австрії. До приїзду Бісмарка лише представник Австрії мав право курити на засідання. Проте Бісмарк у присутності австрійця безтермонно закурив, а потім підбурив і представників інших німецьких держав курити на засіданні, щоб принизити австрійського представника. На цьому бісмарк не зупинився. Він викликав австрійського представника на дуель, але той не з'явився. У ці роки Бісмарк створив свою концепцію об'єднання Німеччини. Він вважав, що Прусія силою зброї має об'єднати всі німецькі держави. Також він дотримувався консервативних правих поглядів, і саме на їх основі він і збирався будувати об'єднану Німеччину. Поки Бісмарк воював з австрійцями у Франкфурті, у Берліні відбулися важливі зміни. Король Фрідрих Вільгельм IV з божеволів і регентом королівства став його брат Вільгельм, який після смерті безумця у 1861 році стане новим королем. Вільгельм призначив консервативний уряд, але побоявся включити у нього бісмарка. Більше регент закинув бісмарка подалі від Берліна у 1859 році. Призначив його послом Прусії у Російській імперії. У Петербурзі Бісмарк вперше зіткнувся із своїм основним міжнародним політичним противником князем Горчаковим, який очолював російську зовнішню політику. Горчаков був останнім більш-менш видатним російським дипломатом і дуже досвідченим політиком. Головним своїм завданням у зовнішній політиці він вважав створити союз Росії, Франції проти Австрії і Британії. Для Бісмарка франко російський Союз завжди буде смертельною небезпекою, і саме тому він буде намагатися укласти міцний союз між Росією і Прусією. У цьому бісмарку допомагатиме сам російський імператор Олександр II, етнічний німець і племінник пруського короля Вільгельма І. Своєю любов'ю до Прусі цар ставитиме палицю колеса своєму канцлеру Горчакову. Роки у Росії були плідними для бісмарка. Він вивчив російську мову, а також встановив дуже дружні стосунки з Олександром II. З російським царем пруський дипломат разом полював у лісах Новгородчини. У травні 1862 року бісмарк був призначений послом Прусії у Франції. До імператора Наполона III він ставився критично та вважав його авантюристом, який доведе Францію до катастрофи. У цей же час Бісмарк відвідав Лондон, де познайомився з прем'єр-міністром Пальмерстоном і лідером консерваторів в Ізраїлі. Тим часом у Берліні Вільгельм І посварився з ліберальним парламентом. Потрібна була людина, яка силою зможе зламати опір депутатів. Такою людиною став Бісмарк, який 23 вересня 1862 року став міністром президентом Прусії. Так почалася епоха Бісмарка. Ставши головою уряду, Бісмарк разом з генералами Мольтке і Рооном став просувати військову реформу для того, щоб згодом Прусія силою зброї об'єднала Німеччину. Проте парламент не хотів збільшувати фінансування війська. Саме тоді, 30 вересня 1862 року, Бісмарк і виступив із своєю знаменитою промовою, у якій були такі слова. Не промовами і рішеннями більшості вирішуються важливі питання сучасності, а залізом і кров'ю. Попри опір парламенту за підтримки короля Мольтке і Рона, Бісмарк зміг збільшити видатки на армію на 25% та збільшити строк військової служби. Прусія стрімко мілітаризувалася, а Бісмарк почав готувати велику війну проти Австрії. Хитрий провокатор він вирішив спершу залучити Австрію у війну Прусії проти Данії за Шлезвіг і Гольштейну. У 1865 році союзники перемогли данців, проте результати перемоги привели до конфлікту між ними. Шлезвіг відійшов Прусії, а Гольштейн Австрії. Проте австрійцям було важко управляти Гольштейном, бо він був відокремлений від решти австрійських володінь Прусією. Тому австрійці почали просити Бісмарка обміняти Гольштейн на будь-який шматок пруської території біля австрійського кордону. І тоді Бісмарк через підконтроль йому газети почав розганяти тезу про агресію жадібної Австрії щодо Бідної Прусії. Пруська суспільна думка була переконана в тому, що відень агресор. Паралельно Бісмарк ізолював Австрію в міжнародному плані. Росія підтримала Пруссію, а Британія вирішила не втручатися в конфлікт. Італія уклала з Прусією військовий союз проти Австрії. Найцікавіше було з Францією. Бісмарк переконав Наполона III не втручатися у війну в обмін на гарантії територіальних придбань для Франції, зокрема це Бельгія і Люксембург. Крім того, пруський дипломат змусив французького імператора письмово оформити свої територіальні претензії. Через чотири роки Бісмарк успішно використає це проти Франції. В Австро-Пруській війні 1866 року Прусія за кілька тижнів розбила Австрію та її німецьких союзників. Про ці події у мене на каналі вже є окреме відео. Рекомендую вам його переглянути, якщо ви ще його не бачили. Проте добивати Австрію бісмарк не став. Він хотів зробити із своїм союзником проти Росії, а також завдяки Австрії проникнути на Балкани і Близький Схід. За результатами війни до Прусії були приєднані Гесенкасель, Насауга, Ганновара, Шлезвігольштейн і Франкфурт на одері. Був створений північно-німецький союз, на чолі з Прусією, а Бісмарк став його канцлером. Австрія була усунена з німецької політики, зате Прусія стала лідером німецького світу. Наступним етапом в об'єднанні Німеччини стала франко-Пруська війна. Бісмарк у цьому конфлікті був агресором, проте йому вдалося спровокувати Францію першою почати війну. Для цього він висунув кандидатуру пруського принца Леопольда Гонцолерна на вакантний іспанський престол. Цього Наполеон III не міг допустити. Тому французький імператор почав вимагати Вільгельма І відмови від претензій гуенцовернів на іспанський престол. Старий король погодився, і за Леопольда він оголосив про відмову династії від іспанської корони. Для Бісмарка це була катастрофа, адже він втратив привід до війни. Проте удача йому посміхнулася. Вільгельм І перебував на курорті в Емсі і звідти переслав бісмарку Депешу про своє бажання помиритися з французами. Хитрий канцлер скоротив її текст і змінив її зміст. Через що мирна Емська депеша перетворилася у жорсткий антифранцузький документ. У відповідь на цю депешу 19 липня 1870 року Франція оголосила війну Пруссії. На цьому Бісмарк не зупинився. Він дістав із свого сейфу письмові претензії на полона щодо Бельгії і Люксембургу, які той дав канцлеру за чотири роки до цього. Франція тепер вважалася нахабним агресором, а Наполон III опинився у повній міжнародній ізоляції. Французька армія билася завзято, але нею командували бездарні генерали. Наполон третій не мав стратегії перемоги, і в результаті його військо з великими втратами відступало. У битві під Саданом 1 вересня 1870 року французька армія була оточена і капітулювала. Через три дні у Парижі відбулася революція і Друга імперія впала. Новий республіканський уряд продовжив війну з Росією, а прусські війська взяли Париж в облогу. І саме тоді, 18 січня 1871 року, в окупованому Версалі була проголошена Німецька імперія. Вільгельм І став її імператором, а бісмарк канцлером. Через 9 днів капітулював Париж. Потім була Паризька комуна, яку Бісмарк допоміг придушити, та мир у Франкфурті. Німеччина загарбала Ельзас і Лотарингію. І таким чином у Франції тепер з'явився привід до нової війни з Німеччиною. З цього часу почався відлік до початку Першої світової війни. Створивши імперію, Бісмарк, активно почав творити з німців єдину націю. На це була спрямована уся його внутрішня політика. Зокрема, у 70-х роках він проводив політику Культуркамф, боротьби з позицією католицької церкви на півдні Німеччини. Ще однією проблемою внутрішньої політики Бісмарка був соціалізм. Канцлер завзято боровся проти Соціал-демократичної партії Німеччини. У 1878 році після замаху одного соціаліста на Кайзера Вільгельма Бісмарк добився прийняття парламентом виняткового закону проти соціалістів. Соціалістичні рухи та соціал-демократична партія були заборонені, але Рейхсканцлер не зміг добитися вигнання всіх соціалістів з Німеччини. В економіці Бісмарк виступав за державний капіталізм і протекціонізм. Також він виступав з пенсійною реформою і законом про страхування робітників. Цими діями залізний канцлер намагався відвернути німецьких робітників від соціалістичних ідей. Правда, не всі внутрішні починання канцлера мали успіх. Зовнішня політика бісмарка після 1871 року була спрямована на те, щоб не допустити зміцнення Франції та франко-російського зближення. У 1873 році Бісмарк створив союз трьох імператорів Австрії, Німеччини і Росії. Проте антиросійська позиція бісмарка у російсько-турецькій війні 1877-78 років привела до краху цього союзу. Тоді у 1882 році він створив новий союз Австрії, Німеччини та Італії. Троїстий союз, який був спрямований проти Франції. Після відставки Горчакова Бісмарк знову відновив союз трьох імператорів. Сам канцлер називав ці союзи кошмаром коаліції. Тривалий час бісмарк негативно ставився до ідей колоніальної експансії Німеччини, оскільки у німців був слабкий флот. Проте під впливом німецьких промислових і торгових кіл у 80-х роках Бісмарк все ж погодився на створення німецьких колоній в Африці та Океанії. У 1888 році помер Вільгельм І, а потім його наступник Фрідріх III. Кайзером став молодий Вільгельм II, який прагнув самостійно вести зовнішню політику. У березні 1890 року він відправив старого канцлера у відставку. А вже через рік стався найбільший кошмар Бісмарка. Франція і Росія уклали союз спрямований проти Німеччини. 30 липня 1898 року Отто фон Бісмарк помер. Бісмарк був найвидатнішим німецьким політиком 19 століття. Рішучий, жорсткий, хитрий, підступний, енергійний, він об'єднав Німеччину і створив німецьку імперію. У зовнішній політиці він одним з перших почав проводити концепцію реальної політики. Він ніколи не давав почуттям впливати на свою політику. В основі своїх дій він завжди мав твердий раціональний розрахунок. Проте разом з тим саме Бісмарк заклав підвалини Першої світової війни. А його наступники зруйнують чимало з його спадщини. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Отто фон Бісмарка та його роль в історії? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки і очікуйте скоро відео про Франко-Пруську війну. Дякую за увагу. До нових зустрічей!